одна мета, ідея та бажання. Одна і та ж зоря в зіницях сяє. Заглянь у очі справжнього героя. Хоробрість і безстрашність в них палає. Горить вогнем нескорена свідомість. Горить душа любов'ю і не згасає. Черешневі розлилася, як річка, шуміла собі між людьми. Боротьба, боротьба за Україну, за рідну державу. Через втрату і жаль ми багато чого здобули. Навчились життя через біль, через смерть цінувати. І за честь батьківщини найкращі літа віддали. Де зараз ви? В Криївці чи на небі? Андрії, Михайли й Петрусі. Псевдоніми ім'я ваші сховали. В джерельно чистій ранішній росі. Мовчать ліси, тільки шепочуть трави. Усі вони із Богом угорі. Усі герої в пам'яті лишились навіки і сьогодні. Зросли ми з тихої години, воскресли і померли в боротьбі. Ти звеш мене бандерівцем, людино? А що ти знаєш про моїх дідів? Їх вже давно нема, та дух їх – сила. Невже тебе в колисці не гойдали? Чи не тулила мати до грудей? Чи, може, полином нагодувала? Чом вирісти диким катом для людей? Ти ворог мій, не я у цьому винен. Я щось скажу, а ти собі затям. Я не віддам тобі свою Україну. Ніколи і ні за що не віддам. Слава Україні! Героям слава! Всечесні отці, дорога Долинська громадо, безсмертна у віках і тисячоліттях українська нація, бо повсякчас жертовними і героїчно мужніми, незламними є її захисники. Воїни
мене загоні Святослава Хороброго, запорізькі козаки, січові стрільці, учасники добровольчих загонів ОУН-УПА, Майдану, Небесної Сотні, славні воїни Збройних Сил України. Перегортаючи сторінки історії, бережімо трепетно пам'ять про наших героїв. Десь там, на небесах, полеглі, але не скорені сини української землі творять янгольський хор, що прославляє Господа. Вони моляться за нас, за наш народ, за нашу Україну, а ми помолімося за їхні душі. Запрошуємо всечесних отців відправити поминальну панахиду за загиблими героями України. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віки. Христос воскрес! Спасибо.
жінко, Господи, де всі святі Твої спочивають. О, помилуй душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловік полюбить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закон. Твоїх упокоїв, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Єдина чиста і непорочна я діво, що Бога без імені породила, моли, що спаслися дух. Помили нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, покій душ усопших рабів Божих, всіх воїнів, захисників України, яким сьогодні поминання творимо, і щоб простилися їм всякі прогрішення добровільні і недобровільні. Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просим. Господи, Господу помолимо. Господи, помилуй. Єси воскресені життя упокоєння спочилого рабів Божих, воїн невинних убиєних і суду покованів, Христе Боже, Тобі воссилаємо беззначальним Твоїм отцем, пресвяте були між отлочим Твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудре, світлися, світлися, Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дав.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносихів наших і всіх святих, душі рабів своїх, героїв, які віддали життя своє за волю і незалежність нашої української держави, що переставились від нас місці світлом оселить на лоні Авраама, упокоїть і до праведних причислий, і нас помилий, спасе, як благий і людинолюбний. Спенні вічний упокій подай, Господи, всім захисникам, героям України, яким сьогодні поминання творимо, і сотворим вічною пам'ять. Христос воскрес! Христос воскрес! Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Огородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жона, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Улегши, відпусти, очисти, прости, Боже, гріхи їх вільні чи невільні в слові, чи в ділі свідомі, чи несвідомі в день, чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все їм проси, як Бог благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава! Всечесні високопреподобні отці, пане голово, шановна влада, дорогі наші захисники, возлюблені у Христі браття і сестри. У сьогоднішній день волею Божою
Ми продовжуємо те поминання героїв землі української вікоповних, ще починаючи від князівських часів і до теперішнього часу, яке було започатковано організацією українських націоналістів, свято до якого ми повернулись 8 років тому, з початку агресії московіцької держави. У сьогоднішній день ми згадуємо усіх, хто віддав своє життя за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. У сьогоднішній день ми повинні пам'ятати, що завдяки нашим героям ми можемо стояти тут, на цьому Майдані. Завдяки нашим героям ми можемо промовляти «Слава Україні» і відповідати героям «Слава». Завдяки нашим героям ми маємо державу. І держава буде до того моменту, доки її буде кому захищати. Тобто, хто буде стояти на сторожі її інтересів і національної ідеї. І найосновніше, пам'ятаємо про що говорить нам духовний гімн нашого народу, нашої нації. У єдності сила народу. Тож молімо Бога, щоб він нам єдність подав. Амінь. Христос воскрес. Слава Україні! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, всечесні отці, пане голово, дорогі наші військові, всі тут присутні, сьогодні день пам'яті героїв. І ми кажемо, хто є ті герої? Адже напевне, що сьогодні, бачачи, як наша Україна, вона є серед інших країн світу, то кожен українець, який сьогодні переживає ту страшну війну, він є воістину тим героєм. Тому що кожен з нас, він молитвою, він своїм свідомим поглядом на це життя, він своїми вчинками чинить опір російському ворогу-агресору. І я собі задумувався, ми одного разу з нашим Віктором Івановичем мали розмову, і він каже: «Отче, в мене син воює на війні, на передовій». І каже, вже такий молодий, він каже, вивів був хлопців з того котла. І от я собі думаю, хто може, в якій сім'ї може народитися герой, той справжній патріот, який достойний цього звання. Ця людина може бути тільки, коли вона знає свою історію. Людина, коли вона свідома, коли вона не лінується працювати над собою. І саме страшно говорити, дорогі браття і сестри, про те, що найкращі, найрозумніші, цвіт нації – це ті герої, які нас захищають. Дійсно, ті свідомі люди. І хочеться, знаєте, зараз, коли ще до цієї війни, згадати, я бачу, стоять праворуч мене мати і дружина нашого долинського героя. Треба згадати всіх тих хлопців, які з нашого міста загинули. Я знаю, це дійсно були ті свідомі люди, без яких долина вже не має навіть того лиця. Чому так відбувається? Бо тим людям було не байдуже. А щоб людині було не байдуже, вона повинна мати фундамент своїх знань. Вона повинна мати в серці любов до своєї батьківщини. А звідки ту любов узяти? Бо ще недавно, здавалося, говорили, а яка різниця? А чому так? А для чого мені це потрібно? А тепер ми розуміємо, що якраз тим, які розуміли, що є різниця, ті, які розуміли, що потрібно йти і віддавати найдорожче, що є у них, це своє життя, ті люди і віддають зараз своє життя за нашу батьківщину. І ось я хочу сьогодні дійсно уклонитися нашим воїнам, нашим військовим. А разом з нашими військовими хочу вклонитися їхнім матерям, їхнім діточкам, які чекають. І як ми читали одного листа колись,
коли синочок, який втратив батька на війні, пише йому листа, каже, от ми з мамою сідаємо до того різдвяного столу на вечерю, а ми знаємо, тату, тебе немає між нами, бо ти на небі. Але знай, що ми за тобою дуже скучаємо. Той син продовжив писати того листа, і він каже, мені важко дається в школі письмо, математика, але заради тебе, тату, я постараюся це все зробити і стану подібним, як і ти. І я хочу всіх закликати, аби вигнати з нашого серця, з нашої душі ту байдужість. Читаймо, читаймо історію, вчимо своїх дітей любити свою країну, щоб не було покоління байдужих людей, щоб ми всі були щирими по відношенню до ближнього, до своєї батьківщини. І на завершення скажу слова отця Паїсія Святогорця, який сказав, хто не любить свою батьківщину, той не може любити Бога, якому слава належить на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Слава нашому Богу і слава Україні! Згадаймо тих, що умирали та не схилили знамена. Вони пощади не благали, вони віддали все, що мали, щоб воля усміхалась нам. Помовчімо, пом'янімо героїв України. Дякуємо. Щасливі новій Україні, у
світлий великий за нашим столом. Коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила грозом, душа моя буде стихенько в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя розділа тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, люби приходити буду весні. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів колись прийдуть. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходив. Слава Україні! Для вас прозвучала літературна композиція за творами Іванни Долі у виконанні художньо-просвітницького колективу «Пролісок» базового будинку культури. Керівник Світлана Петрів. А також Арсен Торговецький виконав пісню «Реквієм» «Заплакало небо». Музика Василя Гринчука на вірші Богдана Пісного. Свято героїв – це шана пам'яті лицарів, воїнів, борців. Це доказ впертого прагнення українців до своєї незалежної держави. Ми житимемо достойно, пам'ятаючи, що кращі сини і доньки України гинули і гинуть за її гідність та незалежність, отримуючи безсмертя. За християнською традицією покладімо вінки та квіти до пам'ятників, борцям за українську державу, пам'ятного герою Небесної Сотні, до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лише слово полі ревіли гармати і зони. На крові вояків Української повстанської армії
виросла безсмертна легенда воюючої нескореної нації, котра смолоскипами горить у серцях і душах українців, бо Україна і сьогодні живе та бореться. Майдан, Небесна Сотня, російсько-українська війна – це боротьба за свободу і цілісність нашої держави. Нинішнє покоління українців історія випробовує на зрілість і міцність духу в боротьбі за волю України. Слава Україні! Слава нашим героям! Ми щиро просимо всіх святих, щоб вберегли всіх захисників України, щоб вони повернулися живими і неушкодженими, і своєю працею, своїм розумом утверджували вільну, незалежну, соборну Україну. До слова запрошуємо голову Долинської міської ради Івана Дирєва. Слава Україні, всечесні отці, дорогі матері, батьки і рідні загинувших наших героїв, побратими і всі присутні. Сьогодні, 23 травня, ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за волю і за незалежність України. На другому всесвітньому конгресі Організації українських націоналістів було постановлено, що цей день буде відзначатися Днем Героїв. Власне, сьогодні, 23 травня 1938 року, у Роттердамі був убитий полковник Євген Коновалець. В травні місяці загинули такі наші герої, як Микола Міхновський, один з ідеологів українського націоналізму, а також Симон Петлюра. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх героїв, починаючи з княжої доби, доби козацтва, вояків Української Народної Республіки, січових стрільців, гайдамаків, опришків, героїв Небесної Сотні і вояків Збройних Сил України, які зараз проливають свою кров і віддають життя за те, аби Україна була вільною, незалежною державою. Це приклад нескореності, приклад для всіх нас, як ми маємо жити, працювати і помирати. Ми сьогодні сумуємо із рідними загиблих, молимося за душі наших хлопців і дівчат, і просимо Бога, щоб дарував їм Царство Небесне. Хто герої теперішній час нам показав? Це не ті люди, які десь там далеко, вони серед нас. Це наші рідні, наші знайомі, сусіди, батьки, родичі, колеги по роботі, всі, хто взяв у руки зброю і захищає українську державу, всі, хто на волонтерських засадах допомагає армії, всі, хто приймає біженців. І взагалі наша українська нація є нацією героїв. Весь світ це побачив. Тому ми обов'язково переможемо. Слава українським героям! Слава Україні! Нова незалежна нація народжується тоді, коли у неї з'явилися і з'являються свої захисники, що за надвисоку ціну виграють битви за нас, за нашу спільну державу, за наших дітей. Запрошуємо до слова учасника АТО Ростислава Ткача. Доброго дня всім. Ми сьогодні поминаємо героїв, які загинули від давніх віків і гинуть сьогодні. І я хочу сказати таке, що не тільки ті герої, які загинули, а є ще герої серед нас.
такі герої, які не бояться нічого, які добровільно йдуть на російсько-українську війну сьогодні. Це матері тих, хто воює. Їм також треба вклонитися низько, бо вони виховали гарних і відповідальних синів, які боронять нашу державу. І не треба казати, що герої повинні вмирати. Ні, герої повинні жити, вони повинні вбивати ворогів на славу нашої держави. Слава Україні! Слава нації! Мені ще так Вкраїна не боліла. Так її рани в серці не пекли. І Бога ще так щиро не молила я за кожний клаптик рідної землі. Народи мій, великий і красивий, які сини сьогодні йдуть у бій, як ангели величні і всесильні. Спаси їх, Боже, в небі і на землі. Напевно, немає сильнішої молитви, як материнська. Ми низько схиляємось перед вами, українські матері, за ваших синів, за святу материнську любов, за вашу жертовність. Ви віддали Україні найцінніше, що у вас було – своїх синів. Слава героям! Слава Україні! Жертовна місія сотень тисяч повстанців є тим зерном, щедро пролитим кров'ю простих, але вільних і мужніх людей, з якого проросла відвага і слава Збройних сил України. Сьогодні ми започатковуємо громадсько-патріотичний марафон «З їхньої відваги виростає наша слава», який присвячений 80-річчю Української повстанської армії та Збройним силам України. Громадсько-патріотичний марафон пройде в усіх населених пунктах Долинської територіальної громади, щоб згадати історичний змах воїнів УПА та пошанувати учасників неоголошеної російсько-української війни. Звучать повстанські пісні «Коли ви вмирали та йшли селом партизани» у виконанні народного аматорського вокального ансамблю «Байрак». Керівник, заслужений працівник культури України Ярослав Шершень. Oh.
Наша пісня за демократ.
літературно-музичну композицію «Незламні» виконують учасники Народного аматорського театру базового будинку культури. Керівник Ніна Радухівська. І зима не зима, і війна не війна. Назбирала смертей, як зерно на жнива. Натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще. І відважні доньки, найкращі сини, від'їжджають на схід у обійми війни. У кожного своя доля. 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 У кожного свій хрест. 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 У кожного свій шлях. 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 У своїх руках ми тримаємо нитки життя. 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 У наших руках людські долі. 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 Тільки одному Богові відомо, коли обірветься нитка. Ніхто не може змінити людської долі. Тисячі молодих людей, сотні дітей могли прожити довге і щасливе життя, збудувати дім, народити дітей. Але в них інша доля. Їх доля – це вільна і незалежна Україна. Своє життя віддали за її волю. За свободу, за вільну, незалежну Україну. За мир, за батьківщину. Жінко, чого ви плачете? Ваш син – герой. Ви що, не бачите, що он той хлопчина? І он той – герой. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він: «Мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму, мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно, мені від цього було дивно. І я чекала, так чекала, він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав, не колись, а нині, виходжу, дивлюсь, моє дитя у домовині. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син – герой, герої не вмирають. За одну секунду нитка життя обірвалася та долю близьких людей змінила. Вони були звичайними хлопцями та дівчатами, а стали героями. Тому що вони останнє віддали, найдорожче, своє життя. За нас з вами віддали, щоб ми пісні за них доспівували. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І діло наше праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Землю мав.
за тих, хто не повернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан і чорний дим Михайлівсько дзвонить. Кров наших побратимів нашита і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України. Донецьк коле то лише руїни, і тих, хто там поклав своє життя. Рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина, у нашій ворогом нескореній країні, слава Україні! За тих, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Тримайся, Україно, тримайся, тримайся за віру людей. Ти, Україно, незламна. Ти те, що було, те, що буде й тепер. Горою, Україно, ми встанем за тебе. Ми річкою будем текти. Ми знову і знову розквітнем. Живи, Україно, живи! Думаєш, я впала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я у мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати?
Не раз приходилось мені вмирати, щоб потім відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небосхил на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. Ти думаєш, що я тут похилюся? Ні, я тільки зав'язала берці. Тому що я та сильна. Все буде Україна!